Це брат Нестор, який в нашій школі і катехизує, і відповідає за музичні інтерактиви, і наповнює нас радістю, і ще й гімн нашого табору написав. Зібрали ми рюкзак і рушили в дорогу, настав пригоди час. А це Марічка, наша режисерка. Вона творить велику справу. Для нас, катехитів, є і очима, і вухами, і руками. Адже завдяки їй ви бачите картинку в кадрі. Але також, щоб творилася наша школа, ми маємо двох операторів. Зараз вони це відео знімають, тому ви їх не бачите. А це оператори щойно з вами привіталися. Та ми покажемо відео, як вони створювали нашу нову студію, із якої ми зараз транслюємо урок. Це діякон Руслан, ще один катехит нашої школи. Ви його дуже сильно любите, а він щиро сильно любить вас. Також команду школи дуже підсилюють сестри згромадження Пресвятої Родини, сестра Антонія та сестра Тереза. Їхня праця є неоціненною, а серця дуже і дуже великими, тому дітки з радістю долучаються до катехізації. А це отець Христофор із чину святого Василія Великого. Він стоїть на сторожі добра сердець наших дітей та своїм співом торкає струн душі кожного. А це всі ви! Ми завжди бачимо ваші сяючі оченята, щирі усмішки, підняті руки та охоту до навчання. І дуже вас любимо! Але нам вже пора продовжувати урок. Тому повертаємося в студію. А я називаюся брат Тарас Гардегура, і ми разом з братом Нестором є семінаристами з Київської Троїцятилюцької духовної семінарії.